Доброго дня, 17 година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 5 липня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Незрячі та зі слабким зором працівники підприємства об'єднання громадян Хмельницьке учбово-виробниче підприємство «УТОС» сьогодні ночували на роботі. Вони сиділи на стільцях у коридорі підприємства на вулиці Будівельників, щоб не впустити в кабінет директора Сергія Кириченка. Вранці зі страйкарями спілкувалися і ми. Чого вони вимагають? Дивіться далі в сюжеті. 20 працівників підприємства, де працюють незрячі та люди зі слабким зором, ніч провели, сидячи на стільцях у коридорі підприємства. Їм скоротили робочий тиждень з 5 до 3 днів. Працівниці Олена Серветник та Олена Белінська кажуть, директор про зменшення робочого тижня їх не попередив. В понеділок ми вийшли на роботу, нас ознайомили з наказом, що ми повинні, в зв'язку з кризою на підприємстві, ми повинні працювати лише 3 дні в тиждень, ми скорочені. Говорить директор, що він нас предупреждав, що, що буде трьохдневка. До останнього дня, до понеділка, ми цього не знали. 20 людей виготовляють на підприємстві картонні швидкошивачі і теки та отримують платню в залежності від кількості виробленої продукції. Майстер цеху Валентина Білик озвучує норми виробітку. 500 штук, є люди, що можуть зробити чуть більше. В нас в середньому встановили вони норму, що 500 швидкошивача і 200 папок. За 3 робочі дні працівники зароблять менше майже в половину, каже Олена Серветник. Раніше, що ми могли заробити за тиждень 400 гривень, зараз за ці 3 дні ми можемо заробити всього-навсього 240 гривень. Знайти в Хмельницькому іншу роботу незрячій людині, каже Олена Белінська, неможливо. Ми незрячі люди зовсім, ми як можемо знайти? На підприємстві є заборгованість із зарплати перед працівниками за 1,5 місяці. Страйкарі вимагають виплати боргів, повернення повного робочого тижня та звільнення директора. Ми хочемо, щоб він нам звернув зарплату і пішов він. Доступ до кабінету директора, кажуть, перекрили, щоб ніхто з адміністрації не забрав документів. Це із-за нього все це вийшло. Ми не хотіли би тут сидіти. Так як він нас вимусив, що ми тут мусимо перекрити йому доступ, вони туди рвуться, в них там є щось, скривають. Директор Сергій Кириченко каже, очолив підприємство восени минулого року і воно було з боргами. Уже збиток на цьому підприємстві сягав 651 тисячу. 200 тисяч нашим тепломережам західним. Це 126 тисяч міськводоканалу. Це контрагентам, з якими ми працювали, і перед якими у нас виникли грошові зобов'язання. 300 тисяч приблизно. Директор каже, виробництво картонної продукції збиткове. Технічних засобів, які відповідали б сьогоднішнім вимогам, в нашому розкроювальному картонарному цеху немає. Тому ми працюємо на старій техніці, яка ламається. У нас енергозатратність значно висока. Працівники кажуть, не покинуть цього коридору, доки директор не виконає їхні вимоги. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини. У конфлікті між працівниками і директором Хмельницького учбово-виробничого підприємства «УТОС» розбиратиметься соцзахист міста Хмельницького. Про це нам повідомив телефоном начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, вчора з цього приводу до нього в усній формі звернулися працівники підприємства. У понеділок, 8 липня, планується перевірка підприємства та вивчення ситуації, аби улагодити конфлікт, каже Слов'ян Воронецький. Лише 2 атракціони в Хмельницькому парку Чекмана – кавові чашечки та лебеді – мають декларацію, яка гарантує безпеку для відвідувачів. Про це каже начальник відділу управління Держпраці Хмельницької області Валерій Закотянський. За його словами, планову перебірку деяких атракціонів підвищеної небезпеки, яку роблять раз у 2 роки, здійснювали навесні 2018-го. Наступну, згідно законодавства, спеціалісти відомства можуть зробити лише у 2020-му. Деталі в сюжеті Лесі Боровець. 9-річний Євген приїхав до травмпункту міської дитячої лікарні з травмою ноги. Після огляду хлопчика лікар поставив діагноз – пошкодження зв'язок. Євгену наклали тугу бинтову пов'язку та порадили утриматися від активних ігор кілька днів. Вчора біг і впав, і підвернув ногу. На вулиці, на площадці, на квадраті грали. Це ви футбол грали чи так просто бігали? Футбол грали. І ти підвернув ногу? Все да. Робили? Зараз ні, а вчора було сильно боліло. Влітку під час канікул зростає кількість маленьких пацієнтів у травмпунктах. Травмуються найчастіше на дитячих майданчиках та атракціонах, каже завідуючий травмпунктом дитячої міської лікарні Віктор Стельмах. В середньому за рік таких звернень близько 200. Діти в різних закладах, в різних місцях отримують травми різного характеру. Переважна більшість – це травми
скажімо так, легкі, середньої важкості, як забої, пошкодження зв'язок, але значна частка, біля 25% – це діти з переломами сегментів кінцівок. За його словами, основними факторами травматизму є велике скупчення дітей різного віку на ігрових майданчиках, які під час ігор падають один на одного і травмуються, та неуважність батьків. Частина дітей звертається з травмами внаслідок перебування ігрових майданчиків – це є травми голови, рани. Такі травми виникають внаслідок ударів об тверді предмети при падінні, як з власного росту, так і в падінні з атракціонів. Альона Бас працює оператором атракціонів. Каже, на батути та в лабіринт пускає максимум 12 дітей за один сеанс. Додає, за безпеку дітей на таких атракціонах відповідають батьки. Ми дивимося, ніби і даємо, якщо треба, зауваження, допомагаємо, якщо потрібно. Дитинка часом зайде і не може вийти, або мама заходить, або ми заходимо, ну, ніби. Так, якось. Діти по-різному себе поводять. Ми попереджаємо, що потрібно, як потрібно себе поводити в таких атракціонах. Якщо, не дай Боже, якась травмочка, то в нас завжди є аптечка, завжди є все необхідне, щоб надати першу допомогу. Якщо дитина отримала травму внаслідок перебування на тому чи іншому атракціоні, будь-то батути, каруселі чи лабіринти, варто зафіксувати цей випадок документально в присутності свідків, щоб отримати компенсацію. Про це каже адвокат, кандидат юридичних наук Андрій Місяць. Я б радив викликати поліцію. Радий би викликати відповідні медичні служби для того, щоб було зафіксовано, що певні тілесні ушкодження і що заподіяна шкода саме на цьому атракціоні. А далі вже в такому випадку звертатися до суду. Періодичність планових перевірок суб'єктів господарювання, у власності яких перебуває обладнання підвищеної небезпеки, серед яких атракціони тощо, визначає постанова Кабміну номер 222 від 2018 року. Каже начальник відділу управління Держпраці в Хмельницькій області Валерій Закотянський. Якщо суб'єкт господарювання відноситься до високого ступеню ризику, такий суб'єкт господарювання перевіряється раз на 2 роки. Якщо до середнього – раз в 3 роки, якщо до незначного ступеню ризику – раз в 5 років. Власники, на балансі яких перебувають атракціони підвищеної безпеки, відносяться до високого ступеню ризику, і такі суб'єкти господарювання перевіряються управлінням Держпраці раз в 2 роки. За його словами, в останню перевірку деяких атракціонів підвищеної небезпеки, яких в області налічується 31, здійснювали минулого року в обласному центрі в Кам'янці-Подільському та Старокостянтинові. Всі атракціони повинні пройти технічний огляд, експертне обстеження, і власник повинен отримати дозвіл, це раніше було, на експлуатацію цього атракціона. З 2018 року дозвіл відмінили, а власник повинен отримати декларацію на відповідність матеріально-технічної бази законодавству з охорони праці. Таку декларацію в обласному центрі мають лише 2 атракціони – кавові чашечки та лебіді. Дія договорів на інші атракціони закінчилися минулого року, а декларації на них ще немає. Однак без перевірки, яка згідно законодавства буде на раніше 2020 року, та без суду припинити експлуатацію атракціонів неможливо. Леся Боровець, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини. Нагадаю, минулої неділі 7 людей опинилися у висотній пасті через зупинку оглядового колеса в Кам'янці-Подільському. Серед них 3 дітей віком 8, 10 та 11 років. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гриченюк. За його словами, рятувальники за допомогою спецобладнання та автодрабини врятували їх. Внаслідок цієї події ніхто не постраждав. Роботу в дії програми «Кар'єрний радник» презентували в обласному центрі. Від початку року нею скористалися 12 768 подолян. Про це розповідає директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. 33-річний хмельничанин Станіслав Потьомкін на даний момент безробітний, має вищу освіту, 11 років загального стажу роботи. На останньому місці роботи пропрацював 7 років. За спеціальністю він інженер-електромеханік. Нині шукає роботу з більшою зарплатнею, тому й звернувся до Хмельницької міської служби зайнятості. Разом з кар'єрним радником ми склали план мого працевлаштування. Вирішили, які заходи мені треба буде відвідати, ну, семінари, ярмарки вакансій, і мені допомогли скласти резюме. Після кожної, скажімо, співбесіди, коли кар'єрний радник мене направляє, ми з ним обговорюємо, як пройшла моя співбесіда, я коротко розказую, він вносить корективи, ну, тобто він мені допомагає.
Чоловік каже, роботою з кар'єрним радником задоволений, тому що усі вакансії, які йому пропонували, були за його спеціальністю. Не знайшлось роботи, яка б влаштувала його зарплатнею, тому досі у пошуку. За день майже 20-30 звернень взагалі нових клієнтів служби зайнятості. Так, майже половина з них хоче переорієнтуватися на актуальну професію або знайти щось більш оплачуване. 70% тих вакансій, які ми сьогодні володіємо, це робітничі, це і зварник, водій тролейбуса, охоронники, слюсарі сантехніки. Ну, звичайно, є низькокваліфіковані професії, такі як двірники, які наш ринок праці дуже потребує. Важче знайти роботу людям, які мають одну і більше вищих освіт. Вони вже мають свої уявлення про те, яку роботу вони шукають, та, а потребують свого рівня заробітної плати не менше, ніж та, яку вони отримали за попереднім місцем роботи, тому їм значно важче, тому що на сьогодні економістів, юристів набагато менше, ніж зварників, охоронників, слюсарів, сантехніків. І їхня зарплата набагато нижча, ніж у робітничих професіях. Програма «Кар'єрний радник» у службі зайнятості працює з початку року. Вони набагато якісніше в плані індивідуального підходу до клієнта. Ми враховуємо всі можливі ризики, щоб допомогти клієнту зорієнтуватися на нашому ринку праці. Також ми можемо і володіємо ринком праці по всій Україні. Тому так само розробляємо для кожного свій план працевлаштування. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини. Більше новин дивіться в нашому сьогоднішньому інформаційному випуску. Підсумок дня буде о 18:30. Тож до зустрічі.